Майстер-класи, розважальні номери, лотереї та аукціон воєнних трофеїв, привезених українськими військовими. 30 липня на території стадіону в Новій Одесі, що на Миколаївщині, організували благодійний ярмарок з метою збору коштів для потреб Збройних сил України. Волонтерка Олена Щаслива розповідає, до заходу долучились небайдужі місцеві жителі. За вечір вдалося зібрати 90 тисяч гривень. До нас звернулися миколаївські мисливці за шахетами, в них зламалось 5 автівок і виставили рахунки для того, щоб оплатити ці ремонти. От ярмарок – це реально перший за 2022-2023, тому що в основному ми збирали кошти просто в соцмережах. Такі заходи ми проводили дійсно ще до війни і такого масштабу, і вирішили все ж таки ризикнути, помолилися Господу Богу і почали діяти. Так, за 2 тижні ми готувалися до цього заходу. Ми дійсно обзвонили наших знайомих, це маленькі бізнеса, підприємці, які просто підтримали нас з задоволенням. Стадіон, тому що це таке місце, де є і куди дітися дітям, і розставити столи, і вмикнути музику, і розважальну програму провести. Тобто це зручне місце для нас. Так, а людей, я думаю, що прийшло десь до тисячі. Дуже цікаво, і дітям цікаво, і нам цікаво, так що дуже гарне свято, нам дуже сподобалось. Вони собі понабирали всякого усіх, Лера, Єгор, Діма. Ми дізналися в інтернеті, в групі «Нова Одеса», що сьогодні буде такий дитячий захід проводиться. Ми теж задонатили для ЗСУ трохи грошей, ми нічого не купляли, правда. Подобалось, як дітки виступали, маленькі, як молитву читали за Україну.